Обласний конкурс було започатковано ще у 2003 році. І проводиться він, аби розвивати науку на Хмельниччині і в державі загалом. У конкурсі беруть участь і окремі вчені, і цілі колективи. Цьогоріч учасників 65, а поданих робіт – 30 у 5 номінаціях. Це фундаментальні, прикладні, гуманітарні, науково-дослідні роботи, підручники та монографії, а також наукові напрацювання молодих учених. Які основні критерії висувала комісія? Ну, перш за все, це актуальність проблеми. Бралася до уваги, звичайно, що наукова цінність, результати наукової діяльності і державні патенти. Мені надзвичайно приємно говорити, що серед тих майже 70 робіт, які сьогодні представлені на конкурс наукових робіт, дуже багато є робіт патентованих. У тому, що тема їхньої конкурсної роботи особливо актуальна для нашої області, впевнені учені Подільського державного аграрно-технічного університету. Адже присвячена вона виведенню нового сорту гречки для Поділля. У нас є колектив, який займається селекцією гречки, і ми цей сорт подали як на посухостійкість. Це тому, як відбуваються зміни клімату, і це є актуальним. Навіть у посушливих умовах даний сорт буде мати свою продуктивність і будемо отримувати високі урожаї. Українська мова в засобах масової комунікації. Таку назву має навчальний посібник, який подали на конкурс науковці-мовники Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Робота побудована відповідно до вимог Європейської кредитно-трансферної системи щодо оцінювання, адаптована саме для студентів-журналістів для підвищення їхнього фахового рівня. А от представники Хмельницького національного університету пройнялися питанням фінансової санації підприємств і видали посібник на цю тему. Робота присвячена банкрутству і оздоровленню підприємств. Саме сьогодні, в період кризи і нестабільності, даний навчальний посібник буде навчати студентів, магістрів, як правильно вирішувати такі складні питання, які стоять взагалі перед підприємствами і перед всією країною. Отож, призери цьогорічного конкурсу традиційно отримали спеціальні дипломи та премії у різних номінаціях розміром в 1, 2 та 3 тисячі гривень відповідно до місць, а ще перспективу використання їхніх знань для економічного розвитку краю. Долучимо багато тих людей до написання тих проєктів, які будуть розвитковими для нашої області, і ми зможемо використати дійсно всі знання і цей потенціал в правильному спрямуванні для ефективного розвитку наших територій, громад і області в цілому. Активні та постійні учасники конкурсу впродовж років – це вчені Національної академії Державної прикордонної служби, Кам'янець-Подільського та Хмельницького національних університетів. І хоча, як запевняють самі науковці, головне для них – це визнання їхньої діяльності, а не премія, все ж її розмір з наступного року влада пообіцяла значно збільшити.